Перевищення швидкості – одна з найпоширеніших причин аварій. Водіїв, які люблять гасати на закарпатських дорогах, чимало. Я би не сказав, що дуже нормальна ситуація. Є такі, що ганяють, сплошна лінія, а він йде на обгон. Ну як то можна так? Я дотримуюсь правил. Все. Положено 60 кілометрів, значить їду 60. Ну, ніколи не перевищую скорість. Бо кажуть так, що як чоловік спішить, то людей насмішить. Ну, я дотримуюся, а так порушую швидкість. Я, да. Я ж оптиміст. Ну, для чого вам? Все прекрасно, а буде ще краще. Ми переможемо. 500 з гаком лише минулого тижня, а за лютий майже 2700 порушень швидкісного режиму зафіксували поліцейські, а скількох не зловили. Відповідно до статті 122 частина 1 йдеться про перевищення швидкості понад 20 км на годину від дозволеної та понад 50. Відповідно до цієї статті штраф складає 340 гривень за перевищення більше ніж на 20 км та 1700 гривень за перевищення більше ніж 50 км. Статистика порушень перевищення швидкості на 20 та 50 кілометрів практично порівну. Ганяють горе-водії як у межах населених пунктів, так і по трасах. Нагадаємо, що дозволена швидкість у межах населених пунктів 50 км на годину, натомість поза населеними пунктами це 90 км на годину і 110, якщо у одному напрямку дві смуги розділені переривною смугою. Поліцейські знаходяться на місці вимірювання швидкості з включеними, ввімкненими проблисковими маячками синього кольору і за допомогою приладу трукам здійснюють вимірювання. У нас від 5 трукамів по території обслуговування працюють. Відповідно до цього особи притягаються, на них складаються адміністративні матеріали. Вкотре поліціянти звертають увагу усіх учасників дорожнього руху бути чемними на автошляхах і дотримуватися правил. Це ж безпека життя.